Запитання без відповідей, за якими були і хвиля підтримки, і хвиля обурення. Вже кілька днів у мережі не вщухають обговорення прес-конференції президента Володимира Зеленського. Зокрема, запитання від журналістки «П'ятого каналу» Ганни Рибалки. Наша колега поцікавилася у глави держави про применшення загроз напередодні війни і про роль колишнього глави СБУ Івана Баканова. Але відповіді не почула. Ба більше, їй не дали озвучити все запитання і вимкнули мікрофон. Матеріал Олени Рибінської. Незручне запитання до керманича країни. Відповіді можна так і не дочекатися. Ледь не агресивну реакцію Верховного Головнокомандувача отримало запитання нашої колеги Ганни Рибалки. За рік Великої війни президент Володимир Зеленський уперше зібрав українські та західні ЗМІ, щоби поспілкуватися про ці 365 днів боротьби. Прес-конференція тривала понад 2 години, і більшість запитань прозвучала саме від іноземних медіа щодо міжнародних відносин та співпраці. Та незручне запитання медійний ці «П'ятого каналу» зачепило, ймовірно, гаранта заживе. І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні? Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань. Дякую за вашу доповідь. Мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. Так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам. Напевно, і завдяки трошки мені, якби вам це неприємно було чути. Чіткої відповіді на запитання Зеленський не дав та пригадав свого попередника, екс-власника «П'ятого каналу» Петра Порошенка. П'ятий президент у мережі відповів: запорукою перемоги є єдність, а основою демократії є свобода слова. І завдання журналістів – ставити запитання, а політиків – спокійно на них відповідати. Журналістка Ганна Рибалка після хвилі хейту та образ у соцмережах каже, її і саму як громадянку турбують запитання, які озвучила президенту, тож і відповіді хотіла почути. Президент говорив, що не треба панікувати, не треба купувати сірники, не треба нікуди їхати. У нас будуть шашлики, ЗНО і так далі. То чому сталося не так, як гадалося? Можливо, нам скажуть, що там ми недооцінили того, що нам говорили міжнародні партнери, б наша там розвідка не наповну спрацювала тоді, або просто елементарно людський фактор. Та ми всі були в шоці від того, що сталося 24 лютого. Якби президент відповів з людським таким компонентом, всі б його зрозуміли. Закиди у непрофесійності лунали в бік кореспондентки. Мовляв, питання багатокомпонентне, бо на початку згадувалося і про вимкнення «П'ятого каналу» з цифрового етеру, а емоційним тригером могла стати фраза «друг дитинства», що стосувалася екс-голови СБУ Івана Баканова. Та попри всі нюанси, незручні запитання не повинні замовчувати, а мікрофони відбирати. Віддає якоюсь такою дуже м'яко, не зовсім коректною поведінкою. Так? Хоча тут треба сказати, що Володимир Зеленський і його прес-секретарі, вони традиційно не дуже коректно поводяться з журналістами, які критично налаштовані до них. Так? Тобто це було правдою і за Юлії Мендель, це продовжується за Сергія Нікіфорова. І мав би бути підготовленим до цієї відповіді і мав би не нервувати, не переводити стрілки на Порошенка, на якогось там олігарха, а мав би по пунктам відповісти, де Баканов, які ще були кадрові призначення, як Україна готувалася до вторгнення, шашлики, які стали уже мемом. Від нього цих відповідей не прозвучало, хоча ці запитання ставить не Порошенко. Критично думаюча частина українського суспільства, яка завжди була впливовою і водила Україну на Майдани і перемагала на цих майданах. Замість відповіді президента – політична оцінка та певна заангажованість до журналістки. Такі дії гаранта керівництво «П'ятого каналу» називає дещо зверхніми. Мені здається, питання було абсолютно коректне. Там не було чогось такого, що кожен не хоче запитати. Там було саме те, що хочуть почути всі пересічні люди. Тому питання було пряме, абсолютно обґрунтоване. Можливо, воно було задовге, але те, що забрали мікрофон і не дали його дослухати, це вже проблема. Бути президентом країни під час війни складно, тож варто ретельно зважувати, чи готовий політик до кількагодинного спілкування без так званої теплої ванни. На кшталт, кажуть експерти, як це відбувається у країнах західного світу. Якщо би президент України знайшов у собі в той момент стриманість, щоб просто відповісти, все дуже загально, але все дуже спокійно. А це запитання, то зрештою воно би могло пройти абсолютно непомічене. Його
підкреслив і додав йому резонансу, власне, сам Володимир Зеленський своєю реакцією. Ми це знаємо давно, це не з'явилося зараз. Є проблеми з реакцією на критику. І жоден політик на захід від України не дозволить собі без наслідків величезного скандалу сказати, що ви там, умовно кажучи, хороші, ви цяця, ви паця. Якщо ми декларуємо прихильність європейським цінностям, то давайте їм якось бути відданими. Олена Рибінська, Олексій Тищенко та Олексій Іванченков. 5 канал.